Новий рік у шафі. Скорочено. Олена Комова. Напередодні кожного нового року настає дуже відповідальний момент. Потрібно Діду Морозу листа писати. Така вже у нашій родині традиція. Та до мене почали надходити чутки, що Діда Мороза немає. Мовляв, це все дорослі вигадали, щоб діти добре поводилися цілий рік. Але як дізнатися? Вирішив у друзів запитати, що вони із цього приводу думають. Спочатку зателефонував Оленці. «Привіт!» – серйозно почав я. «От скажи, є на світі Дід Мороз?» «Ні», – відповіла Оленка. «А що?» «Так, нічого». «Що робиш?» «Листа Діду Морозу пишу». «Але ж ти кажеш, що його немає», – обурився я. «Що-що? Я тебе не чую», – сказала Оленка і поклала слухавку. Оленка заплутала мене ще більше. «Ну добре, найкраща учениця не допомогла. Може, найкращий друг допоможе?» Набрав Максимів номер. «Ти в Діда Мороза віриш?» «Звичайно, ще влітку листи відправив». «Листи?» – здивувався я. «Ну так, одного Діду Морозу, іншого Санта-Клаусу, третього Йолопукі у Фінляндію, ще Святому Миколаю пишу. Треба буде для подарунків побільше місця звільнити», – радісно повідомив він. «У батьків запитувати марно. Вони мене маленьким вважають. Вихід один. Експеримент. Що відомо про Діда Мороза? З'являється у різних країнах під різними іменами. Ну, це й зрозуміло. Підтримує казковий імідж. Живе на півночі. Транспорт – сани й олені, тому що працює взимку. У нього біла борода і мішок з подарунками. Тому найпростіше вистежити його, коли буде мій подарунок під ялинку класти. Написав я листа. І ось на календарі 31 грудня. Я звільнив шафу, вирішив звідти спостереження вести, щоб не заснути. Заварив собі чорну-чорну каву і заліз у шафу раніше. Праворуч термос із кавою, ліворуч телефон, щоб фотографувати докази. Нудно, звичайно, новий рік у шафі зустрічати. Та істина дорожча. У сусідній кімнаті мама з татом дивилися телевізор і сміялися. Та я вирішив, будь-що доведу до кінця свій новорічний експеримент. Дивився я у щілину. А сам думав, яке гарне це свято, Новий рік. На інші зовсім не схоже. І все через Діда Мороза. На будь-яке свято можна веселитися, подарунки отримувати, цукерками ласувати. Але з Дідом Морозом усе краще, чарівніше. І цукерки у 100 разів смачніші. Вогники на ялинці то спалахували, то згасали знову. Наче хотіли мене заколисати. Раз-два, раз-два. Очі почали злипатися самі собою. Хоча термос із кавою я випив по-чесному. Вогники на ялинці почали розпливатися. Десь за вікном вибухали хлопавки й петарди. Раптом стало якось холодно. Заворушилася фіранка на вікні, їй здалося, що над ялинкою пішов сніжок, прямо зі стелі. Він падав так тихесенько, білий, білий сніжок на білу, білу бороду Діда Мороза. Діда Мороза? Біля ялинки стояв, сумнівів бути не могло. Дід Мороз, посох, шуба, мішок у руках. Він поклав щось під ялинку, неквапливо повернувся в мій бік, підморгнув мені
Ї неймовірним чином зник. А сфотографувати? Крикнути хочу, а не можу. Ну, точнісінько, як у вісні. У вісні? Може, Дід Мороз мені просто наснився? Виліз я із шафи і нічого зрозуміти не можу. Заснув я все-таки, чи то насправді було, а під ялинкою новини два яскраві пакети. Я вмить розірвав блискучий папір, а там шпигунський набір і ролики. Все, як я просив у листі. «Мамо, тату, швидше сюди!» Покликав я. «Мені Дід Мороз подарунки приніс!» Прибігли батьки, стали ойкати та охати і з Новим роком вітати. «А сфотографувати встиг?» – запитав мене на вухо тато. «Ні, не встиг», – сказав я. «Нічого». Тато поплескав мене по плечу. «Може, наступного року вийде?» «Та не потрібно. Нехай він завжди буде, Дід Мороз», – відповів я. «І дайте поїсти. Я ж з минулого року в шафі сиджу».